з'явилась на Майдані, і її частенько бачили. І ось тепер прийшли і по її душу. У квітні тільки підозра, а нині офіційне обвинувачення. Скандально відомій колишній народній депутатці Тетяні Чорновол інкримінують умисне вбивство. Ще тоді, 2014-го, під час штурму Офісу партії регіонів, у вогняній пасті вчадів 65-річний тамтешній працівник. Але чому в цій загибелі звинувачують Чорновол? І що каже вона сама? Адже світить їй аж довічне ув'язнення. Під столичним державним бюро розслідувань не бували ажіотаж. Цілий натовп журналістів і неабияка група підтримки. Сьогодні у ДБР чекають колишню народну депутатку Тетяну Чорновол, аби офіційно звинуватити її у навмисному вбивстві. Абсолютно юридичний абсурд і невігластво. Наступні ви – це покарання за те, що українці ходять на Майдан. От що це таке. Тетяна Чорновол – персона одіозна і відома своїми ексцентричними витівками. У січні цього року її не пустила на прес-конференцію заступника голови ДБР. Але екс-депутатці так кортіло кинути в правоохоронця мобільним телефоном, що вона пішла обхідними шляхами. Без вагань перелізла через паркан з колючим дротом та ще й на підборах. А якщо вже самі робити заяви, так виключно при повному параді, щоб ніхто побачене не забув. Тетяна Чорновол записала звернення до українців. Серед голих бетонних стін в яскраво-червоній сукні та з автоматом. Плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Пізніше цей автомат слідчі вилучать із будинку активістки під час обшуків. Тетяні Чорновол закидають злочин часів Майдану. У лютому 2014-го вона разом з активістами підпалила офіс партії регіонів на вулиці Липській. Утім, Чорновол це й не заперечує, адже її заклики зафіксовані на відео. Але наслідком цього підпалу стала загибель 65-річного інженера Володимира Захарова, який був всередині саме під час штурму офісу. Захаров надихався чадним газом і знайшли його вже мертвим. Цю загибель і розцінили як вбивство за попередньою змовою. Однак Тетяна Чорновол звинувачення називає не інакше, як політичною розправою. Те, що там відбувалося, це акт самого захисту, називати масовими заворушеннями, це вже переписувати історію України. Наступне. Я дуже категорично заявлю, я нікого не вбивала. Слідчі ДБР у відповідь мовчать. Умисне вбивство з кількома обтяжуючими обставинами тягне навіть на довічне ув'язнення. Але враховуючи, як мляво йшло розслідування, на швидкий судовий розгляд справи скандальної екс-депутатки теж розраховувати не варто.